Щороку 29 серпня в нашій державі відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Саме з цим днем пов'язаний один з найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом в 2014 році. Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Тому традиційним символом пам'ятного дня 29 серпня став соняшник. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля. Ми схиляємо голови з вдячністю перед тими, хто тримав небо над нашими містами, даючи можливість нам у цей день вчитись працювати. Вічна пам'ять всіх загиблим синам твоїм і дочкам, Україна. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв. Дійсно, війна з московським окупантом не почалася 22-го року. Бої криваві йшли, і наші герої віддавали життя. Задля того, щоб кожен із нас усвідомив, яка цінність незалежності нашої держави. Щоб кожен усвідомив, що Господь 32 роки назад подарував нам незалежність. На жаль, за 30 років ми не усвідомили цього. І сьогодні ми змушені кров'ю, омиваючи жертовною свою незалежність, виборювати її. Даруючи на вівтар нашої перемоги, незалежності найкращих наших синів і дочок. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять не тільки тих, які загинули під Іловайськом. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх тих, які і сьогодні, у цей час, гинуть на фронті, звільняючи нашу українську землю від московської потвори. Вони потребують нашої підтримки. Вони потребують отого духу від нас, тих, хто тут живе в тилу, тих, які не відчувають болю, страждання побратимів, тих, які не відчувають вибухів і стрілянини. Вони потребують нашої підтримки. Я закликаю кожного із нас бути завжди зважливими в тих моментах, коли кидаємо фотографії в соціальні мережі, коли нам дуже добре, радісно. Їм боляче від цього. Їм боляче від цього. Тому що відчувається, знаєте, подвійна Україна. Одна Україна, яка бореться, а друга, яка відсторонилася від цього. Сьогодні я закликаю всіх до єдності заради спільної нашої перемоги. Єдності допомозі Збройних сил України, в єдності, у молитві до Господа Бога, щоб Він допоміг нам здолати цього Голіафа. Тому що у нього є тисячу методів, як зупинити це і як звільнити нашу землю. Я зараз
молячись за героїв наших, попрошу всіх вас помолитися разом зі мною до Господа Бога за те, щоб, підтримуючи нас, нашу державу, допоміг здобути перемогу і справедливий мир. З нами Бог і з нами Україна. Слава Україні! Прошу на знак вшанування пам'яті загиблих в боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України покласти квіти до пам'ятного знаку героям Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО.